До міжнародного жіночого свята працівниць «Укрпошти Донеччини» зібрали для поздоровлень в стінах Слов'янської міської ради. Левову долю колективу цієї установи складають саме жінки. На сьогодні поштовим забезпеченням в регіоні займаються 2700 жінок. Здебільшого це саме поштарі. Втім, це і оператори, інженерно-технічні працівники та керівники. І в сніг, і в гололед, і в холод, і в жару наші жінки завжди на посту. Утром приїжджають машини із Києва, із Дніпропетровська, із Харкова, які везуть пошту міжнародну, везуть пошту з інших областей. З 7 утра і до глибокої ночі наші працівники працюють кожен на своєму робочому місці. В цей день жінок, що кожного дня доносять до людей інформацію та посилки, привітав народний депутат України Олег Недава. Для працівниць «Укрпошти» приготували солодкі подарунки. Політик зазначив, що професія поштаря – це перш за все неоціненна праця. Ми ніколи не задумуємося, наскільки ми залежимо від вас. Начиная от пенсионеров, ну, которым вы приносите там информацию, копеечку, разговариваете, вот, так и молодежь, потому что это газета, это бандероли и все-все-все остальное. Наразі Донецька дирекція переживає не найкращі часи. Воно поділено на дві частини – північну та південну. Посилка з Маріуполя може йти дві доби, адже пересилають через Дніпро. Існують і інші проблеми. Тому такі зустрічі – це не тільки святкова нагода, а й можливість обговорити нагальні питання. Наверное, это всегда приятно, как любой женщине, как любому коллективу. Ну, такая душевная встреча, знаете как, лично познакомиться с Олегом Анатольевичем, да, состоялся диалог, уже люди расскажут еще, да, своим знакомым. Это всегда тепло и приятно. Колектив «Укрпошти» в свою чергу також приготував презент. Для Олега Недави підготовили сувенірну марку з його зображенням.